Моя крихітка, крихітка, на якій працюю. Зараз саме в нас іде завантаження. Дякую за ідею з піснею. Дуже-дуже тобі дякую за ідею з піснею. Сьогодні співаю цілий день із великим захопленням і задоволенням. Дякую тобі. Всіх обняла ваша Ліля, далекобійниця, що не може не співати. А я під'їжджаю на завантаження чергове, тому вимикаюся. Всім привіт, пока. Тьох-тьох-тьох, там музика грає, базуде скрипка плаче, милий мій гуляє. Ой, тьох-тьох, і тьох-тьох-тьох, там музика грає, базуде скрипка плаче, милий мій гуляє. Скрипка плаче. 11 лютого 22-го року, Германія. І нам на завантаження. Заїжджаємо на ваги. Далі знімати не можна. Тому ми вимикаємось. Дякую за увагу всім. Добра, здоров'я, миру, благополуччя, щастя вам та вашим родинам. Дякую за увагу, дякую за підтримку, дякую за добрі слова. Ваша Ліля, далекобійниця, що не може не співати.